Вікторія Веласкез-Каріон. Балет. Вишгород. Кар'єра розпочалася, коли я випустилась з училища хореографічного, поступила до театру з 19 років. Я працювала в Київській опері. Професія передбачає за собою гастролі, і тому ми з першого року в театрі гастролювали. По різних країнах, майже 60 країн об'їздили. Це дуже цікаво. Але, наскільки так відомо широкому загалу, так, що у артистів балету доволі короткий трудовий стаж, так? Тому що після 30 чомусь всіх відправляють на пенсію. Так, ближче до 40. Ближче до 40. 38, так, 37. Я так розумію, що ви пішли проти системи. Так. Коли мені було 40 років, я вийшла на пенсію в театрі. Але продовжую танцювати, бо, чесно кажучи, сумую за сценою. Вік – це не перешкода, робити те, що тобі подобається. Так, трошки складніше, мабуть, вже не так, як раніше. Але є ще сили потанцювати. Я думаю, що це дуже важливо. Не боятися робити, любити те, що тобі подобається. Коли робиш щось з любов'ю, ти від цього не втомлюєшся, і ти готовий ділитися цією любов'ю з мільйонами. От що, власне, зараз ви нам продемонструєте, правда? Так. Ми підтримуємо оплесками і запрошуємо на нашу сцену Вікторія Веласкез-Каріон. Своїм виступом я хочу надихнути всіх українських жінок на втілення мрій. Браво! Овації! Це надзвичайно красиво. Це балет. А коли це у виконанні справжнього професіонала, закоханого у свою справу, то це просто ще має таку додаткову вартість. Дякуємо, Вікторії, надзвичайно. Маша, коли ти востаннє була на балеті? Ти знаєш, до повномасштабного вторгнення. Але от ти сказав балет, я подумала, що я додам, що балет – це ще й жорстка дисципліна. І я коли дивилася на Вікторію, Вікторія так сказала, я думаю, що ми і половину не можемо собі уявити. Ви така тендітна, ви така крихка, але у вас відчувається така сила внутрішня і така міць, що я хочу вам подякувати за те, що є для мене достатньо больовою точкою сьогодення, скільки жінок зраджують собі. А от дивлячись на вас, я би хотіла, щоб всі жінки, які так само, як і я, з захопленням спостерігали за вашим виступом, щоб вони знали, що коли жінка собі не зраджує, коли вона йде за своєю улюбленою справою, їй будуть плескати попри всі стереотипи, попри всі суспільні якісь перепони. От ви приклад в цьому для всіх жінок і для мене в тому числі. Дякую вам. Дякую. Василь. Чесно, я давно хотів побачити виступ саме балету вживу, не просто переглядаючи відео там десь на телефоні чи на телеекрані. І дякую вам. Це було дуже граційно і професійно. Дякую. Дякуємо. Ярославе, от балет – це щось таке тендітне, ніжне, так? Граційне. І дуже по-жіночному. А ви от зараз сидите такий серйозний мужчина у формі, так? Це ж начебто абсолютно різне. А які емоції у вас викликає? Я взагалі сьогодні дуже багато позитивних емоцій отримую. І це дуже приємно, тому що не завжди ми можемо так радіти життю і бачити все ж таки мистецтво. Мистецтво, воно повинно жити, воно втілює в нас сили, віру в майбутнє нашу перемогу. Дякую. Дякуємо. З вами ми вже скоро побачимося. Ну а вам, Вікторія, ми шалено дякуємо! Вікторія Веласкез-Каріон. Дуже сподобався танець, виступ, але все ж таки я сильніший.